мої золоті! Рада знову бачити вас на моєму каналі. Складаємо руки в замок, робимо глибокий вдих-видих і готуємося до події, від якої в усіх астрологів традиційно смикається око. А в людей розпаковуються найпотаємніші бажання та відбувається тотальна переоцінка життя. Сьогодні ми говоримо про явище, яке вже стало містичною класикою – коридор затемнень у серпні 26-го року. Зазвичай словосполучення «коридор затемнень» викликає в багатьох бажання закутатися в ковдру, вимкнути телефон, закупитися гречкою і не виходити з дому щонайменше 3 тижні. Але давайте одразу домовимося. На моєму каналі жодної паніки та нагнітання страху не буде. Ми підійдемо до цього космічного атракціону з посмішкою, здоровим глуздом і чітким розумінням того, як використати цю потужну енергію собі на користь. У цьому великому випуску ми детально розберемо, що таке коридор затемнень і чому його так називають. Точні дати початку, пікових точок і завершення цього періоду. Як саме ці космічні події впливають на наші стосунки, фінанси і здоров'я. І, звісно ж, на вас чекає покрокова астроінструкція для кожного знаку зодіаку, яка допоможе пройти цей коридор із високо піднятою головою та короною на маківці. Влаштовуйтеся зручніше, беріть свій улюблений напій, ми починаємо. І так, що ж таке коридор затемнень і чому всі про нього говорять? Давайте почнемо з чистої астрономії та дрібки логіки, щоб раз і назавжди зняти покров містики. Затемнення рідко ходять по одному. Всесвіт любить парні номери. Згадаємо базову механіку. Спочатку відбувається сонячне затемнення, коли місяць стає між Землею та Сонцем, а приблизно через 2 тижні місячне, коли Земля закриває собою місяць від сонячного світла. Отже, коридор затемнень – це якраз той самий проміжок часу між двома затемненнями. Це не якийсь фізичний тунель у космосі, а часовий інтервал, під час якого енергетичне поле Землі перебуває у стані підвищеної турбулентності. Уявіть, що ваше життя – це потяг, який зазвичай їде зі швидкістю 60 км на годину. Ви спокійно п'єте чай, гортаєте стрічку новин і плануєте вихідний. І тут потяг влучає в коридор затемнень. Під колесами вмикається турборежим, швидкість зростає до 300 км на годину, а за вікном починають миготіти декорації. У цей період час наче стискається. Події, які у звичайному житті тягнулися б роками, відбуваються за лічені дні. Всесвіт діє як суворий, але дуже ефективний прибиральник. Він без жалю вимітає з нашого життя все фальшиве, застаріле та нежиттєздатне. І водночас дає потужний поштовх для всього нового, що ми так довго відкладали. І так, точний розклад космічних вистав, дати та хід подій. Записуйте або запам'ятовуйте календар серпневого коридору. Перше відкриття коридору 12 серпня у 2026 року. У цей день відбувається повне сонячне затемнення та молодик у знаку Лева. Це точка відліку. Сонячне затемнення завжди відповідає за зовнішні події, нові старти, перезавантаження нашого «я» та соціальних амбіцій. Оскільки Лев – це знак вогню, краси, лідерства і сценічного сяйва, перша хвиля коридору змусить нас замислитися, а чи на своєму я місці стою, а чи вистачає мені сміливості бути собою. Екватор коридору з 13 по 27 серпня. Це той самий міжзатемнений простір, час, коли події розвиваються з калейдоскопічною швидкістю. У ці дні важливо не робити різких рухів, спостерігати за тим, які люди з'являються у вашому житті і які ситуації виринають на поверхню. Закриття коридору 28 серпня. Ми доходимо до фінішної прямої. 28 серпня відбувається часткове місячне затемнення та повнолуння у знаку Риб.
при сонці у Діві. Якщо сонячне затемнення робить акцент на зовнішніх діях, то місячне – це завжди про наші емоції, підсвідомість, інтуїцію та очищення. Це момент, коли треба поставити остаточну крапку, відпустити старі образи та завершити тривалі процеси. Повністю енергетичне тво заспокоїться лише до початку вересня, коли коридор залишиться позаду. Тотальний вплив, як коридор поводиться в різних сферах життя. Давайте тепер чесно про те, до чого готуватися у повсякденності. Перше. Емоції та психіка. У коридорі затемнень наш внутрішній налаштувач емоцій трохи збивається. Ви можете помітити, що дрібниця, на яку ви раніше не звернули увагу, викликає бажання написати драматичний пост або виплакатися в подушку. Це нормально. Назовні виходить усе, що ви роками заштовхували всередину. Головне правило – не вірити своїм першим емоційним імпульсам. Відкладіть розбір польотів до вересня. Друге – стосунки та оточення. Цей період перевірки на міцність. У коридорі затемнень з нашого оточення дивовижним чином випадають люди, з якими нам більше не по дорозі. Навпаки, з'являються так звані кармічні партнери, зустрічі з якими здаються зумовленими долею. Якщо якась людина під час коридору вирішила піти з вашого життя, не тримайте її за поли. Всесвіт просто звільняє місце для когось значно важливішого. Оскільки коридор стартує у вогняному леві, а завершується на осі Діва Риби, фінансові питання потребуватимуть особливої мудрості. Це поганий час для спонтанних ризикових інвестицій, оформлення великих кредитів чи купівлі речей на останні гроші, зато красиво. Проте, це ідеальний період, щоб переглянути свою цінність як фахівця, оновити резюме або закласти фундамент для масштабного проєкту, який ви запустите восени. Головний кодекс виживання – що можна і чого не варто робити. Щоб пройти цей серпневий коридор без втрат і з максимальним плюсом, тримайте чек-лист. Категорично не варто приймати доленосні рішення в стані афекту, звільнятися в нікуди, подавати на розлучення через невимиту чашку або продавати квартиру на емоціях. Вступати у конфлікти з керівництвом чи близькими. Пам'ятайте, все, що засіяно під час коридору затемнень, розгрібати доведеться роками. Перевантажувати організм фізично та емоційно. Рекомендується робити. Займатися позбавленням від непотребу, як у шафах, так і в голові. Викидайте старі речі, чистіть контакти в телефоні, закривайте хвости. Приділяти час тілу, водні процедури, прогулянки, легка їжа, повноцінний сон. Записувати свої ідеї. У коридорі часто спадають на думку геніальні осяяння, які можна буде реалізувати трохи пізніше. Ось таким насиченим, яскравим і трансформаційним буде для нас коридор затемнень у серпні 26-го року. Пам'ятайте, затемнення – це не вирок, це просто прискорений курс підвищення кваліфікації від Всесвіту. Не бійтеся змін, усміхайтеся подіям, зберігайте внутрішній спокій і пам'ятайте, що головний штурвал від вашого життя завжди у ваших руках. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте ваші теплі вподобайки. Вони піднімають настрій і мені, і алгоритмам Ютубу. Та пишіть у коментарях, як ви відчуваєте наближення цього коридору. А тепер найцікавіше, давайте подивимось, яку саме сферу життя коридор затемнень вирішив перезавантажити особисто для кожного знаку зодіаку. Овни. Для вас цей коридор – це велика перевірка вашої творчої енергії, любові та стосунків із дітьми чи власними проєктами. Сонячне затемнення у Леві вимагатиме від вас виходу на нову сцену.
Досить ховати свої таланти. Проте місячне затемнення наприкінці серпня вкаже на необхідність навести лад у щоденній рутині та здоров'ї. Порада. Перестаньте конкурувати зі світом. Спрямуйте свій вогонь у створення чогось унікального і не забувайте відпочивати, щоб не вигоріти на півшляху. Тельці. Коридор затемнень зачіпає вашу вісь дому, родини, майна та кар'єрного статусу. Можуть спливти питання, пов'язані з нерухомістю, переїздом або глибокими родинними сценаріями. Наприкінці місяця місячне затемнення підсвітить ваш сектор задоволень і творчості. Порада. Будуйте свій внутрішній замок, робіть дім затишним, але не намагайтеся контролювати всіх домашніх. Дайте близьким право на їхні власні помилки. Близнюки, ваш коридор пройде під знаком інформаційного буму. Поїздки, навчання, нові контакти, оформлення документів – усе це вируватиме на повну потужність. Наприкінці серпня вам доведеться навести лад у сімейних справах та у власному помешканні. Порада. Фільтруйте інформаційний шум, не вірте чуткам, перевіряйте факти і не розпилюйте увагу на 1000 дрібниць одразу. Виберіть один головний напрямок. Раки. Для вас серпневий коридор піднімає фундаментальну тему грошей, особистих ресурсів і самооцінки. Ви можете суттєво переглянути свої джерела доходів, навчитися казати «ні» людям, які висмоктують із вас ресурси, та підняти ціну за свою працю. Порада. Перестаньте бути рятівником для всіх навколо за власний рахунок. Інвестуйте в себе, свій комфорт і своє здоров'я. Леви, тримайтеся! Ви у самому епіцентрі цього космічного шторму. Сонячне затемнення відбувається у вашому знаку, а це означає повне обнулення вашої особистості, зачіски, стилю та життєвих цілей. Ви скидаєте стару шкіру, а під кінець місяця місячне затемнення змусить навести лад у ваших особистих фінансах. Порада. Дозвольте собі трансформуватися. Не чіпляйтеся за минулий образ. Сяйте, але робіть це з королівською великодушністю, без гордині. Діви, для вас цей коридор – це час глибокої внутрішньої роботи, психологічного очищення та підготовки до нового життєвого циклу. На початку серпня варто зменшити соціальну активність і побути в тиші. А ось 28 серпня місячне затемнення у вашому секторі партнерства підсвітить важливі стосунки та баланс між «я» та «інші». Порада. Відпустіть тотальний контроль і перфекціонізм. Дозвольте собі бути недосконалими, відпочивайте та звільняйтеся від усього, що виснажує ваш ресурс. Терези. Коридор затемнень перезавантажує вашу сферу друзів, соціальних зв'язків, онлайн-проєктів, планів на майбутнє. Ви чітко побачите, хто у вашому оточенні є справжнім однодумцем, а хто просто створює масовку. Наприкінці серпня вам знадобиться пауза для відновлення душевного спокою. Порада. Не намагайтеся зберегти стосунки з тими, з кого ви вже виросли. Шукайте нову зграю і не бійтеся мріяти про масштабні речі. Скорпіони, для вас серпень готує прорив у сферах кар'єри, статусу та ваших найвищих цілей. На початку коридору можливі раптові повороти на роботі, зміна керівництва або пропозиція нової посади. Наприкінці місяця фокус зміститься на колективні проєкти та друзів. Порада. Дійте чесно, відкрито і без таємних інтриг. Беріть на себе роль лідера. Зараз Всесвіт готовий оцінити вашу силу гідно. Стрільці. Розправте крила. Коридор затемнень підсвічує ваш сектор далеких горизонтів, подорожей, вищої освіти та особистої філософії. Можливі важливі поїздки або рішення щодо навчання. А наприкінці серпня місячне затемнення вимагатиме від вас чіткості у кар'єрних питаннях. Порада. Не обмежуйте себе рамками. Учіться, викладайте, розширюйте світогляд,
але не забувайте виконувати свої щоденні професійні обов'язки. Козироги, цей період зачіпає сферу великих фінансів, інвестицій, спільних ресурсів та емоційної трансформації. Це час закриття давніх боргів, вирішення питань зі страховками чи податками, а також відпущення давніх психологічних затисків. Порада. Довіртеся процесу очищення. Все, що відходить зараз, звільняє місце для вашого фінансового та особистісного зростання в майбутньому. Водолії. Головний фокус цього коридору – ваші партнерські стосунки, як особисті, так і ділові. Настає час розставити всі крапки над «і». Хтось вийде на новий рівень довіри і зіграє весілля, а хтось зрозуміє, що контракт час розірвати. Порада. Навчайтеся домовлятися без крайнього радикалізму. Пам'ятайте, що сильний партнер поруч – це не загроза вашій свободі, а можливість подвоїти сили. Риби, тримайтеся. 28 серпня місячне затемнення відбувається саме у вашому знаку. Це ваш особистий момент істини та кульмінація великого життєвого етапу. На початку коридору ви змінюєте свій щоденний розпорядок і турбуєтеся про здоров'я, а наприкінці місяця повністю оновлюєте своє сприйняття себе та власного шляху. Порада. Дбайте про свій емоційний стан, не беріть на себе чужі обов'язки і припиніть бути рятівником для всіх підряд. Вивільняйте місце для власного щастя.